Дорогий народе України, особовий склад 5-го окремого загону спеціального призначення «Омега» вітає вас із великим патріотичним святом – Днем вишиванки. Із давніх давен і по сьогодення українська вишиванка була і залишається символом української самобутності, національної ідентичності та одягом вільних людей. В час, коли ворог нещадно руйнує наші міста, нашу культуру, нашу націю, забирає життя наших рідних та близьких, ми, як ніколи, повинні бути єдині, міцні та незламні. Нехай це свято об'єднає усіх українців та інші народи світу у боротьбі проти російського агресора. Пам'ятаймо про наше коріння, шануймо пам'ять про наших предків, борімося разом за майбутнє нації. Слава Україні! Героям слава!